Володимир Щукін – краєзнавець, кандидат історичних наук, доцент, член науково-консультативної ради та експертно-перевірної комісії Держархіву Миколаївської області, письменник, автор книг та статей, що розкривають малознайомі сторінки історії Миколаївщини. Доброго вам ранку. Добрий ранок. Я знаю, що у вас багато різноманітних робіт присвячено саме історії Миколаївської області, але левову частку посідають ті роботи, які мають цю тему Голокосту, так? Звичайно, що є такі роботи, пов'язані з історією Голокосту, і перед вами якраз книжка, кілька книг, але оця книга, звичайно, вона є особливою. Історія євреїв Миколаївщини во время Великої Отечественної війни. І треба сказати, що це не є, власне, книга моя, це результат кількарічної роботи великого колективу Державного архіву Миколаївської області, миколаївських дослідників, але приємно зазначити, що книжки такого рівня і такого змісту на сьогоднішній день немає жодна область України. Тобто вона є унікальною, і це сьогодні відзначено не тільки на рівні України, а й на міжнародному рівні. В Яд Вашемі про неї дуже такої великої думки. Чому вас взагалі зацікавила ця тема та, власне, як проводиться цей пошук наукових, взагалі пошук цих досліджень? Розумієте, коли йдеться, власно кажучи, про дослідження як такі, завжди хочеться знайти щось таке, що, може, не співпадає з такою загальним напрямком досліджень більшості. І в цьому відношенні єврейська історія, вона надзвичайно цікава і оригінальна, і в будь-якому випадку це невід'ємна складова історії України, історії нашої батьківщини в цілому. Якщо поговорити про саму книгу безпосередньо, що можна прочитати, що можна дізнатися? Це якісь розповіді очевидців, це були архівні документи. На чому базується ця книга? Звичайно, що якраз в цій книзі є все те, про що ви говорили. Тут є нарис історії проживання євреїв в межах сучасної Миколаївської області, починаючи з кінця 18 століття. Тут є, власно кажучи, історія подій Голокосту в Миколаєві і на Миколаївщині. Тут є те, що є унікальним. Тут є список жертв Голокосту. На жаль, він абсолютно неповний. В цій книзі вперше ми подаємо наше бачення питання про кількість жертв Голокосту на Миколаївщині. От ви в своїх випуску новин сьогодні сказали, що на Миколаївщині проживало десь 44 тисячі євреїв. А кількість загиблих євреїв під час Голокосту в межах сучасної Миколаївської області, за даними цієї книги, вона десь наближається до 250 тисяч. І, звичайно, з'являється питання, а як це так може бути? І якраз книга дає відповідь. Географічно вигідно, мабуть, було саме Миколаївська область. Розумієте, це досить тривала така розмова, а якщо коротко сказати, Миколаївщина в сучасних її межах, вона в період війни ділилася на дві зони окупації. Це, скажімо, західна частина, це була територія Трансністрії, тобто румунська зона окупації, і східна частина – це Рейхскомісаріат Україна, тобто німецька зона окупації. Так от, якщо в німецькій зоні окупації окупанти знищували місцевих євреїв, які були якраз з тих 44 тисяч, то в румунській зоні окупації, складно сказати, але румунські окупанти чому? Вони зганяли сюди до берега Південного Бугу євреїв, євреїв з Одеси, з Бесарабії, навіть з Румунії. І тому виявляється отака велика кількість, тобто в рази більше, ніж, власне, євреїв, які проживали до війни. Це специфіка саме Миколаївської області. Я думаю, що ні одна інша область України не має такої специфіки. Угу. Як історика-краєзнавця не можу вас не запитати, як ви відноситесь, як ви ставитесь до екскурсій на Темвод? Останнім часом дуже популярною. Ви знаєте, це треба знати, це треба бачити, це треба відчувати. Але важливо, щоб це не було, не носило такого спекулятивного характеру, і щоб це не було розвагою, місцем для селфі. Тобто, якщо це робиться грамотно, кваліфіковано, якщо досить ретельно підбирається категорія тих, хто бажає відвідати ці місця, безумовно. Але, звичайно, важливо ще, щоб вони не просто прийшли і побачили місцину, яка абсолютно занедбана. Тобто, її треба, це місце приводити до ладу і, звичайно ж, робити щось для його гідної меморіалізації, я б так сказав. І я також не можу не запитати про праведників Миколаївщини. Чи відображені вони, наприклад, у вашій книзі? Або чи плануєте ви їх відображати? В цій книзі був перший підхід до відображення праведників. Якраз над цим питанням працюють дві наші миколаївські дослідниці, досить плідно працюють. І отут уже було зібрано кілька історій спасіння євреїв. Для глядачів праведники – це ті, хто рятували, так? Праведники – це не євреї, які в умовах окупації, ризикуючи власним життям, життям своїх дітей, своїх родин, переховували, рятували євреїв, приречених на загибель. І, відповідно, держава Ізраїль таким людям присвоює звання «Праведник народів світу». В Україні є ще й почесне звання «Праведник України». Але досить багато людей, які дійсно до цього прилучилися, які ризикували своїм життям, ми їх сьогодні, на жаль, ще не знаємо. І от 2 роки тому ми зібрали от колектив наш зібрав відомості про праведників, які або здійснили акт рятування в межах Миколаївської області, або проживають в межах Миколаївської області. І вийшла збірка, досить цікава збірка. Але сьогодні ми вже готові, тобто за час, який минув, ці 2-3 роки, ми вже готові до другого видання, бо за цей час ми майже 10 нових історій спасіння знайшли. І проблема полягає в тому, що, розумієте, у всьому світі праведників почали шукати і виявляти ще в 50-х, 60-х роках, а в Радянському Союзі це почалося лише наприкінці 70-х, 80-х роках, коли більшість з них уже, на жаль, пішли з життя. І тому сьогодні ми збираємо лише спогади вже їх онуків, дітей і таке інше. Звичайно, що це є проблема, але це якраз та робота, якої ще вистачить на далеку перспективу, як на мій погляд. Я вам зичу успіхів в цій нелегкій справі, але досить таки цікаві і корисні. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії був Володимир Щукін, історик-краєзнавець, письменник. Говорили ми про літературу і також дізналися більше історичних фактів про геноцид єврейського народу безпосередньо на теренах Миколаївської області. Я вам ще раз щиро дякую.